Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9 каналі «Час прогнозу погоди». З вами Яна Кондратєва. Часу не гаємо, погодну мапу розглядаємо. В центрі уваги – середа, 26 серпня. Сонце у другій половині серпня міняє гнів на милість. Воно вже не спопиляє, а ніжить і приємно зігріває. Ультрафіолетовий індекс майже ідеальний для здоров'я – 5. Трохи псують картину світу невеликі геомагнітні збурення. Вони на рівні трійки. У Дніпрі буде ясно і сонячно, атмосферний тиск у межах норми. Максимальна температура повітря – 29 вище нуля. Вранці та ввечері – 20-22 градуси тепла. Вітер західний – до 7 метрів за секунду. Дивимось на південь від обласного центру на правий берег Каховського водосховища. Там розташовані міста Нікополь і Марганець. Ясно, сухо, сонячно і комфортно. Така середа у цих краях. Найвища температура дня – 29 із плюсом. Вранці та ввечері – 22-23 вище нуля. Опадів на погодній мапі не спостерігаю. Рухаюсь у бік західного Донбасу – Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Погода і вас обрадувала справжнім літнім теплом. Стовпчики термометрів піднімуться до 30 градусів вище нуля, вранці та ввечері – плюс 22. Жовті води і Кривий Ріг – єдиний регіон Дніпропетровщини, де можливий дощик. З 9 до 15 до вас у гості проситься навіть злива. Якщо приймете доброзичливо, залишиться до вечора. Спади у ваших краях бачать цілий день із перервами. Температура повітря максимальна – плюс 26, вранці та ввечері – 21 вище нуля. Вітер північно-західний – помірний. Про морських відпочивальників турбуватися не треба, про них піклується чудова погода 26 серпня. Достатньо сонця, свіжого повітря, насиченого йодом і позитивних емоцій – все, що треба для людини у відпустці. Температура повітря у Бердянську – плюс 24-26 градусів тепла, води – 23-24. Без вітру, без опадів, з нормальним тиском атмосфери. 26 серпня. Є кого вітати. День Ангела у Ксенії та Ірини, Миколи, Якова, Костянтина, Олексія, Василя, Максима, Івана і Тихона. Так багато імен, можна збиратися дружнім колом і святкувати разом. Це день святителя Тихона. І з ним пов'язані такі народні прикмети. Якщо над лісом думан зранку, можна чекати багато грибів. Якщо вітри дмуть – до теплої та сухої погоди. А як вітру нема, то навпаки, наступні кілька днів будуть з буровіями. Молодий місяць червоніє – до вологої погоди. А якщо він ріжки вниз опустив – чекайте негоди. Спостерігайте, помічайте, записуйте. Характер погоди – то дуже цікаво. З вами була Яна Кондратєва. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!